Встречайте гостью из теплого города Южной Одесской области. Она представляет сегодня цирковую студию «Сюрприз». Встречайте Стасев Ольга. Ваши аплодисменты. Прошу вас. Я тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу, серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Потрясающая участница из города Южной Одесской области Стасев Ольга. Аплодисменты.